нашому матчі буде виконувати цей кутовий команда із Австрії. Іде подача, удар по воротах, 1-0. 1-0, Рапід попереду. Як вам цей удар? Погодьтеся, красиво. В падінні ногою пробив з тайфуна, як говорять ті, хто займається східними протиборствами. Дуже красиво, дуже чітко пробив капітан Крістофер Трімель. Ось цей удар. Випередив він свого суперника і пробив прямісінько у дев'ятку. Браво! Браво! От заради таких м'ячів і варто дивитися, власне, всі ці товариські поєдинки. Іноді настільки красиві м'ячі забуваються саме в товариських матчах, де ціна забитого м'яча.